Це кадри 2013 року. Тут Марія, українець, разом із чоловіком. Жінка зі зростом 96 сантиметрів стала найнижчою мамою України. У неї народилась здорова донечка Вероніка. На той час дівчинці майже 2 роки, і вона вже одного росту з мамою. А це вже цьогорічне відео. Вероніці тут 10. Батько 3 роки тому помер. У мами виявили рак щитовидної залози. 25 вересня найнижча мама України Марія Українець померла. Я собі цієї думки не допускала впродовж того, як я лікувала Марію. Реально не допускала, тому що я вірила в те, що ці ліки, які їй там дають в Києві, що їй принесуть здоров'я. Волонтерка Уляна Флешко опікувалась Марією Українець, збирала гроші на лікування та їздила з нею до лікарень. Після смерті жінки вирішила взяти опікунство над 10-річною Веронікою та забрала її до себе з Червонограда до Львова. Зараз дівчинка адаптовується та з журналістами спілкуватися не хоче. Вона вже має свою кімнату, вона має свого кота Северина, вона навіть має в Червонограді, вона має песика Шарика, і вона навіть хоче їх познайомити між собою. Ніколи такого досвіду не мала, я не маю дітей, і відповідно для мене це так само є певна школа життя, нова школа життя взагалі. Я починаю з Веронікою все з нуля. Молю Бога, щоб та дитина була здоровою і справді щасливою, тому що до цього часу вона насправді пережила дуже багато. Ми ніколи не знаємо до кінця історії, що траплялося там, яка була модель прив'язаності в цій сім'ї. Але ми розуміємо, що ми завжди маємо можливість повпливати в майбутньому на це і створити таке середовище, таку атмосферу, де дитина би могла справді розквітати та мати можливість бути собою, мати можливість будувати своє життя. Зараз Уляна Флешко шукає для дівчинки нову школу у Львові та планує здійснити мрію дитини – поїхати на море. Олена Данило, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.